Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ідемо далі і знайомимося з нашими новими гостями. Вітаємо в нашій студії вперше, до речі, Андрій Китаєв, керівник Центру енергоменеджменту Національного університету Києво-Могилянська академія, і Ніна Чала, керівниця магістерської програми управління енергоефективністю. Теж у нас сьогодні своєрідна така тема і про цей аспект реформи енергоефективності, і взагалі, що пов'язано з енергетичною незалежністю і з енергетикою. Саме про кадровий аспект ми будемо сьогодні говорити, і ця тема теж вперше в нашому ефірі, тому що зазвичай у полі зору журналістів трошки інші аспекти, позитивні, негативні історії, які стосуються взагалі цієї сфери, і трошки інші просвітницькі завдання. А от що стосується саме підготовки кадрів для цієї сфери, в чому тут ви вбачаєте основні виклики? Наскільки взагалі це стратегічно наразі важливо для нашої країни? Добрий день. Вітаю. Да. Дійсно, тема настільки гостра стоїть для всіх нас, це реально так і не є. Якщо подивитись макропогляд на ситуацію в країні, у нас десь 110 мільярдів ВВП, і при цьому десь до 30, більше 30 мільярдів – це недеструктивні витрати, ну, на різні речі. Тобто ми закуповуємо за кордоном ГСЕП, ММ, ми там газ і так далі, так далі. Ми втрачаємо на корупції, ми обслуговуємо зовнішній борг і так далі. І дуже важлива частина, вона стосується якраз енергоефективності. Це 9,2 мільярда доларів на рік, це оцінки Мінрегіону, які цифри, які всім відомі, і так далі. Ну, ми також розуміємо, що це величезне проєктне поле, тому що 60 мільярдів – це повинно бути в певних проєктах, в певних пропозиціях, і коли воно не перетворяється в пропозиції, в проєкти таке інше, воно просто стоїть і нічого з ним не стикається. Ми, ну, якби розуміємо, це дуже гостре питання, і тому, наприклад, у нас, коли там рік тому в Могилянці ми почали цю роботу, то фактично у нас кожна з будівель, вона перетворилась в такий окремий проєкт енерго, скажімо, модернізації. І до тієї пори, поки воно не було це зроблено, нічого не відбувалось. Коли ми це зробили, у нас з'явилася можливість залучити кошти Європейського інвестиційного банку на те, щоб ми це все владнали і пройшли. І вони залучили 6,2 мільйона євро в цей проєкт і те, ну, ті маленькі справи, маленькі кроки, які ми можемо робити. Да? А от, наприклад, які інструменти це перетворилося, за допомогою чого дійсно можна вважати Могилянку передовою в цьому сенсі? Ну, дивіться, тут в самому справі мови не те, що там ми передові, ми нічогось не вигадували, просто кожна будівля, вона має бути, є базовий рівень споживання енергії, є витрати, які можуть стати ресурсом для розвитку. Я маю на увазі, що не кожен заклад вищої освіти може сказати про себе те ж саме. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що завдяки якраз цьому проєкту Європейського інвестиційного банку, ну, 7 закладів освіти в першому компоненті вони увійшли і вони працюють у цьому напрямку, і 15 на другому етапі. Тобто, ну, 600, це я розумію, що не великий відсоток, але ж воно є. Але ж повернемось до кадрової проблеми. Ви розумієте, що, як правило, у нас підготовка кадрів була сфокусована на більш такої спеціалізованої, там, наприклад, технічні деталі. Тобто ми розуміємо, там, я не знаю, як працює там, наприклад, енергетична система, певні її елементи, там точка роси і так далі. Але як це працює в комплексі, взаємодії з фінансами, як ті кіловати і гігакалорії перетворюються в гривні, і який я від цього зиск отримує, наприклад, екологія, там скорочення викидів і таке інше, то фактично дуже мало людей, які можуть це все разом з'єднати в єдину систему, в єдине бачення. І ще й запровадити якось. Звичайно. Потім. І це якраз завдання, яке от те, що ми проговорювали поперед, це стандартів, правил, протоколів, і вони існують, і це стандарти менеджменту, наприклад, система енергетичного менеджменту компанії, це стандарт ISO 5301, який прийнятий у нас став ДСТУ, але, на жаль, він активно не впроваджується
в країні через те, що, ну, скажімо так, відзвітувати про те, що він дійсно поставлений, це величезний шмат роботи. І фактично кількість підприємств, які прийняли такий стандарт, це реальний рівень тої реформи, яка відбувається. Реформи, яка, ну, одна із ключових, яка, як я сказав, мала би бути теж однією з ключових. 60 мільярдів це коштує, це інвестиційний потенціал грошей, які ми на неї маємо залучити. І 9,2 мільярди на рік ресурсів для розвитку нашої країни ми маємо це отримати. І, відповідно, це мають бути люди, які розуміють і в проєктах, і в економіці, і в маркетингі, і в менеджменті, і в системах управління. І, наприклад, на ту ж техніку вони мають дивитись не тому, яким чином воно влаштоване. Вони мають розуміти принципи роботи, але мають розуміти переваги, недоліки, як працюють процеси, економічні, експлуатаційні характеристики і так далі. Для того, щоб цього всього зробити окрему картинку. Тому, пані Ніно, до вас переходимо. Наскільки магістерська програма такі підходи наразі в собі містить? Ну, насправді, якраз ця магістерська програма є доволі інноваційною, так ми її задумували. І інноваційність її в першу чергу якраз от такою крос-секторальністю, міждисциплінарністю. Могилянка вже не перший рік входить в рейтинги на найвищих місцях і за показником підготовки фахівців з менеджменту, і за підготовкою фахівців з маркетингу, і за фінансами, і за економікою. І, звичайно, що виникає питання, а де тут інженерія? Бо коли чуємо про енергоефективність, ми чуємо, що це інженерія. Власне, тому ми базувалися на тому, що це буде магістерський рівень. І магістерський рівень передбачає якраз надати навички з управління проєктами, з навички техніко-економічного обґрунтування, навички якраз от практичного впровадження, менеджменту проєктів. Тобто от ті навички, які дійсно можуть зробити фахівців з базовою освітою, там, наприклад, в сфері чи фізики, чи інженерії, чи природничники, чи інформатики. Я перераховую зараз тих, хто до нас вже звертався і запитував, а що буде за зміст цієї програми. Вони мають унікальну можливість на магістерському рівні отримати якраз оту економічну компоненту, менеджерську компоненту, яка дозволить їм бути фахівцями такими крос-секторальними. До речі, я сама також маю такий досвід. Я за базовою освітою закінчувала КПІ. Технічно, безумовно, да. Працюю якраз в сфері менеджменту і маркетингу. І ця інженерія мені дуже допомогла. Чи багато випускників у вас вже? По факту, на зараз ми впроваджуємо цю програму, і вона це буде нова. Пілот, це абсолютно нова програма. Вона буде стартувати в вересні, і набір буде влітку. От, а стосовно того, чи є випускники, так, наша кафедра випускала доволі успішних випускників і в сфері менеджменту, і в сфері маркетингу. І от якщо ця програма є наразі пілотною, так, хто виражає свою цікавість і свій інтерес, ми вже почули, так, представники яких професій, а які компетенції вони отримують вже по закінченню цієї програми, щоб просто ми розуміли, от куди може ця людина піти і влаштуватися на роботу. От на такому прикладному супер питання. Просто сенсі. Супер. Тому прикладному що рівні. Якраз, ну, фактично, коли ти йдеш, ну, скажімо, чимось займатися, ти маєш розуміти, де там твої переваги і так далі. І тут якраз, по-перше, це продажники і менеджер напрямки, да? Тому що у нас зараз іде дуже бурхливий розвиток енергоефективних послуг. І, як правило, продажами займаються інженери. Тобто люди, які глибоко розуміють технічні процеси, вони не продажники. Тому що вони мають рахувати економіку. І ну, зараз продажні моменти – це економічні переваги, це експлуатаційні там якісь моменти і так далі. Але ж економіка, вона, ну, певно, не головне. Тобто проєктний підхід, як, ну, як розрахувати проєкт – це перевага при продажу, там, наприклад, і B2B, і B2C на цих рівнях також. Ну, це певні спеціалізовані інша, знання, звісно. Да, інша ситуація. От уявіть собі, що, наприклад, людина, яка має
певні, ну, закінчила нашу Могилянку за курсом енергоменеджменту чи управління енергоефективністю, вона приходить в якесь місце. Вона за методикою аналізує процеси, які там відбуваються, дивиться, які резерви є для розвитку, реалізовує ці проекти, вони реалізовуються достатньо, ну, тобто, системно, тому що хтось має термін накупності 2 роки, щось 5 років, щось 7, щось так далі. І певний є графік. І коли він працює 2-3 роки, він набуває і компетенцій, і референцій, і він корелює ці всі свої речі в стратегії розвитку міста або регіону. І він стає, ну, кадровим резервом фактично для того, щоб просуватися далі і ставати заступником керівника якогось чи керівником на рівні там мера і так далі, і так далі. Це дуже, ну, тому що будь-яка функціонування структури, вона пов'язана, перш за все, з розвитком. З розвитком, з потенціалом розвитку і так далі. Енергоменеджмент – це якраз про це. Це потенціал розвитку, ресурси для розвитку і ґрунт, база для того. Ну, от уявіть собі, ми зараз там затягуємо в Україну там кредити Міжнародного валютного фонду і так далі, так далі. Уявіть собі, що у нас є щорічно резерв для розвитку у розмірі 9 мільярдів доларів. Це якраз, ну, це непоганий потенціал, можна так сказати. Тобто, якщо так перерахувати місця роботи, це безумовно може бути як в сфері продажів, але сектор B2B, саме інженерні проекти, так в сфері продажів як маркетолог, тобто бачити, де може відкритися ніша, що може бути цікавим чи не цікавим з точки зору інноваційності продуктів, але також, знаючи інженерію, краще можна запропонувати. А це може бути сектор державного управління, наприклад, обґрунтування тих самих тарифів, економити гроші на експлуатації будівель. А це може бути той самий муніципальний рівень, наприклад, та сама концепція смарт-регіонів. Що також важливо. І це сучасний, абсолютно сучасний напрямок. І якраз він дуже цікавий якраз своєю міждисциплінарністю, що він поєднує як інженерію, так і економіку. І от дуже цікаво, як ви це бачите, як саме фахівці цієї сфери, скільки таких професіоналів нам потрібно, аби Україна була більш успішною у сенсі енергетичної незалежності, ну і, звісно, у впровадженні таких технологій. От просто якщо уявити собі якийсь ідеальний світ, так, де саме такі фахівці і працюватимуть. Ми розуміємо, звісно, що це, напевно, тривалий буде шлях, так, і не буде він простим, як і в інших сферах. Але от все ж таки, якщо уявити собі цю зміну системи, перезавантаження цієї системи. Ми якраз проводили своє дослідження на цьому, скажімо, рівні. На рівні споживачів, супроводження просто проєктів і компаній, які є, працюють на ринку, це потреба десь 25 тисяч фахівців для України. Причому потрібно розуміти, що це, скажімо так, міжнародний тренд. Енергоефективність – це складова екології, це складова цілей сталого розвитку, яке впроваджує, як, ну, на рівні Організації Об'єднаних Націй у всьому світі. І застаріла інфраструктура, зміна, технологічні зміни, які відбуваються, вони будуть, ну, якби потребувати таких фахівців не тільки на нашому ринку. І тому якраз стає питання, ми підготуємо, вони будуть знати англійську мову, проєктний менеджмент і все інше, але ж далі ринок праці вже вирішує, де вони будуть працювати. Чи залишаться вони тут, чи їм запропонують класні умови, наприклад, на Близькому Сході чи в Європі, вони поїдуть будувати щось, систему якусь енергоменеджменту там, за кордоном. Ну, насправді і українські фірми можуть надавати технічні послуги за кордон. Звичайно. І послуги якраз з енергоаудиту дуже затребовані. Безумовно, тут можна пригадувати досвід Швеції, який ми переймаємо. І якраз в партнерстві з Шведським університетом ми започатковуємо цю програму. А можна дивитися і на Близький Схід, де велика кількість українських якраз фахівців і впроваджує певні проекти, в тому числі з енергоменеджменту. А от, звісно, я буду апелювати більше до державного сектору і до рівня місцевої влади.
ради, так, для того, щоб такі фахівці залишалися тут? Які умови, по-перше, для цього потрібні, так, щоб вони бачили, що вони потрібні в цій системі, перш за все, так? І наскільки вона має змінюватися, ця система? Дві речі. По-перше, потрібно визначитись з стандартами. Тобто стандарт, от система енергоменеджменту – це стандарт до організації, роботи, чи так, компанії, організації, установи. Перше, да? Ми маємо підтягувати це. Да? Причому законодавчо не так, що там, ми можемо – да, можемо – ні, а можемо – як заважаємо і так далі. Це національна якби, ідея, задача, завдання, яке стоїть перед нами всім. Це по-перше. По-друге, те запровадити, скажімо так, механізм, за яким енергоменеджер отримує не просто ставку, він отримує ефект, процент від того ефекту, який приносить його діяльність. Тому що, ну, скажімо так, ну, мотивацію, грошову мотивацію ніхто не відміняв. Тобто вони мають бути мотивовані на досягнення конкретного результату. Але й аргументовано мотивовані. Так, звичайно так. Так, пані Ніно, як ви вважаєте, наскільки система має ну, бути підлаштована взагалі під таких фахівців, якщо ми говоримо про державний рівень і про рівень на рівні муніципалітетів, на рівні місцевого самоврядування, проекти з збереження енергоресурсів, вони є запитуваними і є запитуваними давно. Інша річ, що стосується фахівців, то тут може бути людина, яка працює в сфері технічних послуг, і надавати такі послуги як на рівні місцевого самоврядування в Україні, так і на рівні місцевого самоврядування в інших країнах. А от, до речі, як в інших країнах, зокрема в країнах Західної Європи, от саме з таким рівнем освіти, чи більше студентів долучаються до таких програм? Наскільки взагалі така практика поширена? Ви знаєте, я вам хочу сказати таку річ. Коли ми спілкувалися буквально днями з одним з керівників якраз такої програми, такої потужної, яка реалізується у нас, він має якраз освіту, Engineering Economics, тобто економічний інженерінг. Це ну, те, про що фактично йде мова. Тобто кросдисциплінарність, якраз розуміння економічних процесів, розуміння, глибоке розуміння техніки, як воно працює. Тому ну, я хотіла трішки додати. На магістерському рівні, дійсно, я досліджувала навчальні програми і в Німеччині. Я сама колись проходила навчання в Німеччині і в Швеції. І працювала з такими проєктами. І якраз на магістерському рівні є велика кількість крос-секторальних пропозицій. Там енергоменеджмент в сфері сталого розвитку, інженерія, економіка, а потім економічна мехатроніка. Оце дуже там, складні да, терміни вже. Такі дуже-дуже цікаві, дуже-дуже цікаві, причому вони час від часу, на мій погляд, вузькоспеціалізовані. І, чесно кажучи, коли деякі ідеї привозиш сюди в Україну, навіть не знаєш, чи сприйме український ринок працедавців, цих роботодавців, оці пропозиції, там, наприклад, Global Management, ну 100% він буде запитуваним. Але по факту на зараз, чи підуть туди випускники, вони не до кінця розуміють, що через 3 роки тут будуть транснаціональні корпорації, цей глобал менеджмент, це буде унікальна компетенція. І от, наприклад, про міністерство теж мені так спало на думку, що, ну, напевно, було б непогано, так, якби такі фахівці такого рівня і рівня таких компетенцій знаходили роботу, наприклад, там. Так? Звичайно, зараз справа в тому, що зараз виходять положення, тому що наші партнери, які дуже активно співпрацюють з Україною, допомагають у втіленні реформ, це і ГІЗ, німецька, так, скажімо так, установа, і ОНівські проекти, UNDP, UNIDO, вони підтримують проекти перепідготовки фахівців, які вже працюють. Вони проходять якісь курси, але через те, що освітня система, вона дещо така трохи не, ну, слабо поворотлива, як то кажуть, да? То через це на рівні там десь громадських організацій, якихось школ таких, ну, енергоефективності, ініціатив більше, да,
більше ініціатив. Вони дуже нормальні, вони, в принципі, між тим, одна справа академічна освіта і університет, як школи за цим всім стоїть, інша ситуація, коли ми працюємо там в форматі якоїсь асоціації, школи, це факт рівень стандартів, рівень порозуміння, рівень підходу, звичайно. Тобто у нас, наприклад, всі фахівці, хто там буде викладати, вони мають ту вчені ступені, вони, тобто інший трохи рівень. Звісно, певного рівня знання. Але ж і насправді фундаментальна академічна освіта, вона і повинна бути десь консервативна. От, власне, тому і мають бути окремо програми консервативні, які дають фундаментальні системні знання. Це дозволить випускнику потім на ці фундаментальні знання щось нанизувати. І потім другим рівнем можуть бути інноваційні програми, прикладні програми, практичні якісь наукові школи, що дозволить йому гнучко підходити до вибору свого фаху, гнучко його змінювати і бути запитуваним на ринку праці. Відстежувати тренди і впроваджувати їх, звісно, у своїй професійній діяльності. Дякуємо вам за дуже цікаву розмову. Як на мене, Андрій Китаєв, керівник Центру енергоменеджменту Національного університету Києво-Могилянська академія, та Ніна Ча, керівниця магістерської програми управління енергоефективністю, були гостями нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з останньою на сьогодні темою. Дочекайтеся.